10 листопада у Києві розпочався фестиваль «Нове британське кіно». До кінця року він має відвідати ще 5 міст – Львів, Одесу, Харків, Маріуполь та Дніпро. Таким чином, українська аудиторія побачить усе найкраще із кінематографу Сполученого Королівства. Художні стрічки, популярні документальні роботи та спеціальні події. До речі, це гарна нагода підтягнути свою англійську. Кіно демонструють мовою оригіналу із українськими субтитрами. Програма у різних містах різна, але нас цікавить, звісно, що буде у Дніпрі. Сьогодні наш гість – Пабло Росело, він директор з розвитку мистецької програми Британської ради в Україні і перекладач Ганна Карнаух. Будемо їх розпитувати. Доброго вечора нашим гостям. Давайте подробнее о программе фестиваля, что будет, что вы привезли в наш город. Tell us in details about the program of the festival. What have you brought to our city? Of course. It's the 16th edition of our New British Film Festival in Ukraine. Це вже 16-й фестиваль «Нове британське кіно», який відбувається в Україні. The festival opened in Kiev a couple of weeks ago, and it's already traveled to Lviv, to Odessa, to Kharkiv, to Mariupol. Фестиваль вже відбувся в Києві, і він вже відвідав Львів, Одесу, Харків та Маріуполь. We are delighted to be bringing it back to Dnipro. Ми дуже раді, що тепер на черзі Дніпро. Because it's a sample of the diversity and the best of British cinema. Бо це, в принципі, підбірка усього найкращого, найцікавішого, що відбулося в британському кінематографі за минулий рік. The festival opens tonight with a very, very special film. І фестиваль відкривається вже сьогодні ввечері дуже особливою стрічкою. It's director Ken Loach's latest film, which won the Palme d'Or at Cannes Festival in May this year. Ця стрічка отримала перемогу на Каннському фестивалі, отримала золоту гілку там, це найвища ознака, її режисер Кен Лоуч. It's not a happy film, I'm afraid, but it's a very, very good social realist portrait of the difficulties of an individual vis-a-vis the state. Маю визнати, що це не дуже веселий фільм, проте дуже важливий. Це соціальна драма про державу, про державну політику, ну і взагалі про реалії Британії сьогодні. But the program has more than that. We have a black comedy. We have a film about two corrupt cops in the south of the US. We have a romantic comedy. Which narrates the unlikely but very tender friendship between a struggling writer who suffers from agoraphobia and her neighbor. And we have, for those who are more interested in the experimental side of cinema, we have a collection of short animated films as well. Ну, а взагалі програма дуже різнобічна, кожен може знайти щось цікаве для себе. В нас є чорна комедія про двох корумпованих копів, є романтична комедія про історію взаємин головної героїні, яка хоче стати письменницею та її сусідом. А ще це такий більш експериментальний варіант для поціновувачів чогось особливого. Це підбірка коротких стрічок, які були номіновані на премію Британської кіноакадемії BAFTA. Скажіть, будь ласка, як ви формували цю програму? У нас була інформація про те, що програма дещо різна у різних містах. Тобто, які акценти, чому саме різна? Ви вивчали якісь особливості українських міст і формували з цим програму? It is mentioned that the program in cities differs. Why it is so? Why, for example, in Dnipro you are showing these particular films? За яким принципом формували? So what is the principle? There is no set formula for this. It depends on the partners and the local hosts' availability, but the program has about 6 films. We have to shorten it because of practical reasons, basically, but there's no... I think the interesting thing is the curatorial side behind the sort of selection of films that we're bringing to Ukraine, and we aim to represent the diversity of genres, and obviously the best in terms of film quality and experimentation. Ну, насправді формули немає, як ми вираховуємо і формуємо програму для кожного міста. Просто є специфіка локальних партнерів, і на деякі фільми права отримуються просто на покази лише в Києві. Тому
Так, дійсно є певна різниця між програми в Києві та інших містах, але в принципі все рівно ми намагаємось показати все найцікавіше, і програма в Дніпрі – це так само підбірка різнобічних цікавих робіт. Ну, ви замислювалися, можливо, а хто аудиторія, хто буде приходити? Крім того, що я сказала, що це гарна нагода підтягнути англійську, а це, звісно, можливо, цікавіше для молоді. Але хто більше, хто ходить на такі заходи, ви побачили вже в інших містах? So who is the audience for this project? Because I have already mentioned that it could be interesting for people who are learning English, for young people. But how do you see the potential audience of this event? I think each film has its own different age categories, but it's a film festival that is open to the majority of the population. In terms of children, it depends on each film. They're all differently classified. It's a festival for anyone who's interested in good cinema in general, because despite the fact that the films are in English, cinema is a universal language. So, you know, I think these films represent different themes that are common to us all, from friendship to the anxiety of aging, the conflict between individual and society. I would say anyone who loves cinema, who is interested in exploring the human condition through the film art form, is invited and should attend. Ну, насправді фестиваль, він розрахований на дуже широку аудиторію. Ну, бо, по-перше, кіно – це взагалі дуже універсальний спосіб розказувати історії. І тут можна говорити, що фестиваль буде цікавим тим, хто вивчає англійську, але не тільки. Бо, насправді, знову ж таки, всі ці стрічки, вони розповідають різні історії. Тут є різні теми, які будуть резонувати з різними глядачами. Там є певні застереження щодо дитячої аудиторії. Там вже потрібно дивитись на кожен окремий фільм. Але взагалі для кожної людини можна знайти щось своє в програмі. Вам цікаво, як реагують українські глядачі? Ви бачили реакцію в інших містах? Ви сказали, що це добре кіно. Говорять так наші глядачі, українські, я маю на увазі, не дніпровські поки що. Have you heard of any reaction from the audience in other cities? How people react after the films? Do they like it? Any feedbacks? Yeah, I think the opening film, I, Daniel Blake, the Ken Loach film I was talking about earlier, is a critically acclaimed film. It is, as I said, it's a social realist film, so it generates quite a lot of discussion around it. It's been positively received here. I can't remember in which order we're showing them here, but there's a film, the one about the neighbors and the relationship that they develop. That's normally the festival favorite. I think the amazing thing about working in the arts is that there is no answer to your question. I think people have different tastes, and that's part of the beauty of having a festival where you can show all these different things. Ну, знову ж таки, фестиваль – це майданчик, де ми показуємо різні фільми, і в цьому і є краса мистецтва, бо історії і кожна стрічка з кожним окремим глядачем, вони резонують по-різному. Але те, що от я вже знаю, що ми показуємо фільм «Я, Деніел Блейк», який сьогодні глядачі побачать і в Дніпрі, це соціальна драма, її зняв Кен Лоуч, і так, ця стрічка отримала цілу низку перемог на різних фестивалях, і ця стрічка, яку обговорюють, і яку вже визнали критики. Тому фільм цікавий, він провокує людей думати. Є, наприклад, стрічка «Чарівні чудові», це романтична комедія, і, в принципі, люди, які налаштовані на більш легке кіно, вони схильні, наприклад, до таких варіантів. Але, знову ж таки, реакція на усі стрічки була позитивна. Давайте проанонсуємо, де саме у Дніпрі буде проходити цей показ, де можна побачити, чи вільний вхід, чи це за квитками, як це буде проходити, бо небагато часу в нас. Can you please give details where the festival is taking place, what is the admission, the dates, maybe, when it starts and so on? Yeah, I think in general, our partner here, our host cinema is Pravda Kino.
And the rest, information and on times and dates and prices and where people can buy tickets, you have to go to our website, www, maybe you can just say it, or repeat it, and then there's a section about our film festival, and that will redirect you to the cinema page. Ну, по-перше, фестивальний майданчик – це один кінотеатр, правда, кіно. А якщо людей цікавлять вже конкретні покази і інформація про квитки, так, ну, по-перше, вхід за квитками, а як саме придбати квитки, їх вартість – це все можна дізнатися на нашому вебсайті. Адреса www.britishcouncil.org.ua, там є спеціальна секція, присвячена фестивалю, і, в принципі, там дуже легко за лінком перейти, дізнатися всю цю інформацію. Ну, і знову ж таки, від себе я додам, що можна зайти ще на сайт кінотеатру, і там так само є вся ця інформація. The festival runs from today until the 12th, so 4 days, one film per day, in the evenings, so you're all invited. Фестиваль розпочинається сьогодні, триватиме 4 дні, кожен день буде вечірній показ стрічки, отож всі запрошуються. Ну що, на сьогодні все, на жаль, не маю більше часу. Дякую за те, що завітали до нашої студії і за таку цікаву нагоду ознайомитися з британським кіно. Дякую. Дякую.